Користь теплої води. Чому саме тепла вода і наскільки тепла? Воду, яку ви п'єте, особливо зранку, варто підігріти до 40-60 градусів Цельсія, але не кип'ятити. Чим корисна тепла вода? По-перше, вона прекрасно очищує шлунково-кишковий тракт від слизу та токсинів. Це покращує засвоєння всіх корисних речовин в організмі та прискорює метаболізм. І вага природнім шляхом починає знижуватися. По-друге, підвищує опірність організму до простудних захворювань, нейтралізує такі симптоми, як кашель, набряк слизової носа та гортані. По-третє, допомагає зняти спазматичні болі, тому що сприяє розширенню судин. Привчайте себе пити саме теплу воду. До зустрічі! Приємного дня!